точиться боротьба між собачниками та охоронцями чистоти на газонах. В багатьох країнах розв'язали цю проблему, створивши спеціальні пристрої з прибирання екскрементів тварин. Кожен собачник, прибираючи за своїм домашнім улюбленцем, знає, що це ще й принесе користь природі. Однак є люди, які вважають прибирання марною справою та ігнорують загальноприйняті правила. Щоб присоромити несвідомих власників собак, американець Джейк Вагенман створив календар «Pooping Dogs». Головні герої календаря – собаки, що справляють природні потреби у різних куточках світу. Навіть якщо ваша собака – фотомодель, за нею все одно треба прибирати.